Слуги, схоже, вже не можуть служити. А у мене тут щось із працевлаштуванням. І, схоже, ці негаразди тепер будуть не тільки у Безуглої. Нещодавно Давид Арахамія розповів суспільству про проблеми депутатів у Верховній Раді. Немає між ними єдності, тому хочуть складати мандати. Внутрі парламенту ніякої єдності немає. Це ілюзія. Вона була півтора роки тому, була, зараз її немає. Вона гірше виглядає, на мій погляд, ніж було до війни, зараз, станом на зараз. З парламентом взагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції 17 є заяв на складання мандату. З того часу, як повідомляють джерела близькі до фракції, «Слуга народу» взагалі ще ближче до деорганізації. Вже декілька десятків народних депутатів висловлювали бажання скласти мандат через відсутність мотивації. Станом на зараз у «Слузі народу» де-юре 235 парламентарів. Регулярно приходять на засідання і активно голосують орієнтовно 150 нардепів. Решта або відкрито відкололась, як 17 депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускає засідання. Причиною тому є втома від війни та неможливість виїхати у відрядження. І, як кажуть деякі депутати, сенсу бути там не бачать, бо, виявляється, ні на що не впливають. Що не береш? Все щось не працює. Ох, це точно. І щоб все ж щось запрацювало, верхівка «Слуг народу» у терміновому режимі почала збирати своїх депутатів зі всіх кутків, аби все ж таки об'єднати нардепів і налагодити роботу фракції. Говорили навіть з депутатами, які рідко з'являються в Раді. Один із нардепів журналістам «Української правди» розповів, що ж там було. Нам треба укласти якийсь новий договір, як нам далі жити і працювати. Всякі призначення, виїзди за кордон і так далі – це одне. Але головний підсумок цих зустрічей – це шок. У чесних людей, які йшли працювати на країну, тупо закінчилися заощадження і їм нема на що жити. А в тих, хто йшов мутити, теж мотивації ніякої, бо зараз в Раді грошей немає. А тут ще пепство, а тут ще зміти без усіх сторін мочать. І свої ж міністри чи губери витирають об тебе ноги. Мотивація не дуже. Якщо що, пепство – це закон про довічний фінмоніторинг чиновників, який Зеленський підписав ще в минулому році. Після таких розмов, як кажуть депутати, стало ще більш очевиднішим, що окрім внутрякових угод, іншого шляху поки немає. Парламенту дають нормально працювати? До нас ставляться як до пустого місця. Ми кнопочники. Ну, це для когось новина? Що у нас приймається якесь важливе рішення, яке впливає на життя країни? Все формально. Ми порядок денний бачимо дуже часто за пару годин до засідання. Ну, про що говорити просто? Один із депутатів журналістам також розповів, що іноді взагалі такі зустрічі переростають у те, що депутати один одному тільки матюків напихають. З ними навіть вже і Зеленський зустрічався, аби не тільки про єдність поговорити, але й про важливі питання для країни, зокрема і євроінтеграцію та фронт. Що ж, чи знайдуть наші невмотивовані мотивацію та спільну мову? Думаю, побачимо вже в цьому місяці, адже скоро Рада голосуватиме за життєво необхідний для країни закон про мобілізацію. А ви що думаєте з приводу цього? Можливо, варто скоротити втричі кількість депутатів, а невмотивованих відправити на ВЛК? Цікаво буде почитати ваші коментарі.